В обласному центрі Закарпаття патрульні затримали на гарячому ймовірних крадіїв кабелю. Сьогодні, 20 січня, близько 3-ї години ночі інспектори звернули увагу на невідомого, який, помітивши службове авто, різко повернув на вулицю, кинув свою сумку і почав тікати. Наздоганяючи його, поліцейські помітили ще одного втікача із сумкою. Останнього одразу вдалося спіймати. Неповнолітній розповів, що йому невідомо про вміст сумок, а також, що з ним були його батько та знайомий. Охоронцям порядку вдалося встановити місце знаходження батька хлопця і доставити його на місце події. За тією ж адресою патрульні виявили ще одного неповнолітнього. Раніше він від них тікав. З'ясувалося, що у трьох сумках містилося близько 40 метрів кабелю, який громадяни викрали із проспекту Свободи. Охоронці порядку викликали на місце події слідчу оперативну групу, а вона з'ясує всі деталі справи.